події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Ніколи знову. В Україні масово відзначили День перемоги над нацизмом, як святкували у столиці та в регіонах. Маленький дрон, великий хаос, найбільший аеропорт Німеччини зупинився через безпілотник. Звідки він узявся? Не вгадав ніхто, яке ім'я дали своєму первістку принц Гаррі та Меган Маркл і чому воно здивувало світ. Україна сьогодні відзначає День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Під час церемонії у столичному парку Слави президент Петро Порошенко та урядовці поклали квіти біля могили невідомого солдата. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, а почесна варта відсалютувала залпами і пройшла біля монумента урочистим маршем. Окрім загиблих, у Другій світовій українці пам'ятають і полеглих на Донбасі. Про це президент сказав під час акції «Перша хвилина миру». Напередодні її провели у Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Ми, на відміну від Москви, не збираємося приватизувати спільну звитягу народів усіх країн антигітлерівської коаліції. Ніхто не має права монополізувати перемогу над нацизмом, а тим більше – використовувати її, цю перемогу, для апології своєї імперської політики. І за 5 останніх років ми виробили власний сценарій, свій ритуал відзначення Дня перемоги в Другій світовій війні, наближений до загальноєвропейських традицій. Привітав українців з Днем перемоги над нацизмом і новообраний президент Володимир Зеленський. Відповідне повідомлення з'явилось на його сторінці у Фейсбуці. Зеленський розповів, що сьогодні відвідав могилу свого дідуся, ветерана війни Семена Івановича Зеленського, а також наголосив, що українці зробили величезний внесок у перемогу і ніхто не має права її приватизовувати. У столиці День перемоги відзначили масово. Люди заполонили центр міста, а поліція значно збільшила кількість охоронців правопорядку на вулицях. Обійшлося без серйозних порушень, як усе було, бачила Юлія Жешко. Вже з 7-ї ранку всі шляхи до парку Слави перекриті, а центр столиці практично паралізований. Адже сьогодні на честь Дня перемоги заплановані грандіозні заходи. За попередніми даними, в урочистостях брали участь тисячі людей. Ніхто не забути і ніщо не забути. З такими гаслами до пам'ятника невідомому солдату покладали квіти. Були і ветерани, яких залишилось дуже мало. І політики, і діти війни, яким є про що розказати. 43-го года, по 45-й без отца, без матери был, средний брат. Мать была вывезена в Германию, а отец на фронте. Я получил 2 склада, сюда и сюда. Для нашего народа это памятник Великой Победы, Великой Отечественной войне. И мы всегда его будем праздновать. И мы, и ветераны, и молодежь. Святкували дотепер і святкуватимуть надалі. Так кажуть ті, хто розуміє ціну перемоги у Другій світовій. Те ж саме повторює й молодь. Кажуть, приїхали заради однієї мети – особисто подякувати кожному захиснику і віддати шану всім полеглим. Мої прадідушки воювали і погибли во время Другої світової війни ради моєго будущего, ради будущего моєї країни. Очень большая благодарность отлично от меня, да и от всех, конечно же, этим людям, которые стояли за нас, за всех. Ну, очень на душе как-то, знаете, так и радостно, и в то же время как-то и оно как-то и печально. Но с Днем Победы всех! Меморіалу невідомого солдата крокували під супровід воєнних пісень. Кожен, хто брав участь у ході, робив це на честь свого родича, друга, батька або діда. Така кількість учасників свідчить про єдине. Біль втрат від Другої світової торкнулася чи не кожної української сім'ї. Дуже хвилювальне відчуття, тому що цей праздник для мене значить дуже багато. Мій дідусь воював. От, і з дитинства я виховувався як чоловік, який любить свою родину. Серед нащадків захисників і засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Я несу портрет свого діда, майора Совєтської армії. Був призваний в армію з должності головного інженера шахти. І пройшов путь від младшого офіцера до майора. І став командиром батальйону. 3 ордена, 7 медалей. После войны работал на шахте, был директором шахты. И для меня многим является примером служения стране.
Єлізар Олександрович Рубан воював на 4-му українському фронті. Він пережив війну і День перемоги зустрів у Празі. Проте для нього, як і для більшості тих, хто залишився живим, війна не минула безслідно. Майор Рубан отримав контузію і тяжке поранення. За сумлінну службу був нагороджений орденом Богдана Хмельницького та орденом Кутузова. Також був кавалером ордена Червоного Знамені і отримав 7 медалів. На честь всіх відомих і невідомих героїв священнослужителі Української православної церкви провели службу. Спаси нас! А в Українській православній церкві впевнені, 9 травня – це більше, ніж День перемоги. Ми в ці дні святкуємо ще більшу перемогу. Це перемогу життя над смертю. Пасха Христова дала людям силу на те, щоб перемагати земне зло. І той та подія, яку сьогодні ми відзначаємо, це перемога локального характеру, це перемога над фашизмом, над тою крайньою формою суспільної гордині, яка нищила людство, яка була великою загрозою. Тіла полеглих ті часи знаходять і досі. Священнослужителі вважають, це надзвичайно важливо, адже герої мають бути поховані за всіма канонами. Для нас вони примір. Для нас они история. Есть люди, которые относятся очень негативно к нашим воинам, нашим победоносцам, но наша Святая Церковь в особенности величает их, и мы, как верные сыны своего Отечества земного, мы благодарим Бога и просим, чтобы Господь еще немножко хоть поддержал их на этой земле. Дійсно, є й такі, хто не вважає День перемоги святом. Вони теж прийшли. Та завдяки зусиллям правоохоронців обійшлось без провокацій. Слава нації! Сьогодні були лише вигуки від невеликої групи людей у порівнянні з тисячами, які брали участь у акції. Всі розуміють, яку дорогу ціну заплатила наша країна, тоді це був Совєтський Союз і Україна, за велику перемогу. Поэтому этот праздник нельзя будет преуменьшить, нельзя будет его как-то затушевать. Этот праздник будет всегда в сердцах наших людей. И сегодня это самый большой праздник в нашей стране. Это наша позиция. За офіційними даними, у Другій світовій війні полегли 27 мільйонів громадян тодішнього Радянського Союзу. Чверть із них були українцями. Тож День перемоги – свято пам'яті про них. Юлія Жашко та Андрій Йорковий, подробиці, телеканал «Інтер». Святкові заходи відбулися практично в кожному місті і селищі, адже в Україні немає жодного населеного пункту, який би оминула Друга світова. Як згадували полеглих героїв та вшановували живих, дивіться у нашому сюжеті. В Одесі урочистості розпочалися на Алеї Слави. Статус героя місто отримало завдяки героїчній обороні. Покласти квіти до пам'ятника невідомому матросу прийшли тисячі людей. Зокрема, й народний депутат Микола Скорик. Я цієї душі хочу поздравити в першу чергу ветеранів. Хочу поздравити всіх тих, хто працював в тилу, дітей війни. Вічна пам'ять тим, хто не дожив. І задача нинішнього покоління – зробити так, щоб пам'ять о війні була в віках, і ніхто не зміг її переписати, сковеркати. Це дійсно наша перемога, це наша історія, це те, чим наш народ по праву може гордитися. Ще одне знакове місце – меморіал героїчної оборони 411-ї батареї. Тут свято для ветеранів влаштували депутат облради від опозиційної платформи «За життя» Віктор Баранський. Присутні поклали квіти до пам'ятників та згадували героїв війни. Поки ми пам'ятаємо, поки ми чтимо їх подвиг, він буде існувати і вони будуть жити разом з нами. Ми, зі своєї сторони, повинні робити все, тому що ветерани живуть серед нас. Ми повинні робити все від нас залежне, для того, щоб їх життя становилося краще, для того, щоб їх життя була достойна. Ближче до вечора святковий концерт відбувся і в Театрі музичної комедії. Його організував інший депутат облради від опозиційної платформи «За життя» Віталій Саутьонков. Він запросив ветеранів, фронтовиків та дітей війни з Одеси та різних районів області. Ярким показателем є те, що люди з удовольствием приймають участь в цих мероприятиях і чтуть память тех, кто уже нас покинул, и тех немногочисленных ветеранов, которые продолжают жить и радовать нас, и быть хорошим примером для подрастающих поколений.
У Дніпрі до Дня перемоги у Другій світовій влаштували концерт на фестивальному причалі. Від самого ранку там лунали фронтові пісні. Вже по обіді на святі стало багатолюдно. Присутні в очікуванні кульмінації виконання вальсу «Життя». Вже традиційно 9 травня у Дніпрі опозиційна платформа «За життя» організовує унікальний флешмоб – масове вальсування під відкритим небом. Клас! Очень-очень клас! Очень красиво, очень хорошо, мы очень рады, что так, что нам создали такую жизнь. Попри хмарну погоду та дощ, цьогоріч вальс танцювали близько 200 пар. Це справжній рекорд, каже організатор, керівник Дніпровської міської організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. І саме головне, люди, які прийшли сюди сьогодні, вони довольні. Они довольны, им это запомнится, они запомнят этот праздник. Напомнить, объединить. Ни одной из наших инициатив, которые начинались 2 года назад, 3 года назад, 4 года назад, ни одна не остановилась. Все, что мы начинаем, ми повторяємо кожен рік, робимо це все краще, інтересніше. У Чернівцях урочистості розпочалися на Соборній площі. Містяни несли квіти до пам'ятника воїну-визволителю. На чолі колони – ветерани та колишні військовополонені. Я пройшов за Кавказський фронт, Северокавказський фронт, Южний і Перший Білоруський. Дійшов до Берліна. З Луганська дійшов до Тбілісі, з Тбілісі до Берліна. Згадували й тих, кого вже немає. Їх вшанували хвилиною мовчання. З кожним роком ветеранів залишається все менше, тож пам'ять про їхній подвиг має жити в наступних поколіннях, кажуть жителі міста. Треба сьогодні вшановувати цих людей. Не тих, які десь там були, що збігли. Я розумію, що у нас складна історія. Складна історія, різні долі людей. Так? Але оце переможці. Давайте вшановуємо сьогодні нас, українців, як націю переможців. Великої вітчизняної війни і Другої світової війни. Не забули й про тих ветеранів, котрі самотужки не змогли прийти до меморіалу. Їх відвідали вдома. Опозиціонери принесли фронтовикам гостинці та квіти. На Житомирщині пам'ять загиблим вшанували урочистою ходою та покладанням квітів до Монументу Слави. Ветеранів привітали святковим концертом. Я сьогодні особисто на цьому святі з усією сім'єю. Нас тут 4 покоління. Мої батьки. Ми з чоловіком, наші діти і онуки. І тому я дуже щаслива з того, що це свято, незалежно від кон'юнктури, незалежно від часів, воно залишається завжди в серці. І ми будемо святкувати стільки, скільки у нас буде наших поколінь. Святкування Дня Перемоги відбулося і в прифронтовому Слов'янську. Тут вранці пройшов урочистий мітинг. Ветеранів привітали святковим концертом за участі українських зірок. Вшанувати учасників Другої світової приїхали й народні депутати. Для нас этот праздник один из самых величайших праздников в году. И сегодня нет случайных людей, которые его празднуют. За 5 лет власть пыталась переписать историю, отменить праздники, переназначить героя. Поощрялся этот вандализм, унижение, оскорбление ветеранов. Ну, видержали, вистояли. Привітати ветеранів народні депутати приїхали сьогодні у Лисичанськ, що на Луганщині. Ми сьогодні чествуємо з вами подвиг великих воїнів, воїнів-победителей, які зробили все можливе, щоб прорвати блокаду Ленінграда, щоб побідити на Курській дугі, щоб побідити в Сталінградській битві. Обикновенні солдати, які зробили все можливе, щоб захистити країни Європи і побідити фашизм і нацизм. У Львові святкування не минулося без провокацій. Вранці на Марсовому полі поруч із представниками ветеранських організацій зібралося кілька молодиків. Один із них кидав яйця у пам'ятний знак із радянською символікою. Він був поліцейським затриманий, запрошений у відділок поліції, де складено адмінматеріали. І, відповідно, вже далі буде прийнято рішення щодо притягнення його до адміністративної відповідальності. Тим часом на пагорбі Слави ветерани до пам'ятника невідомому солдату вкладають квіти. Помолитися за загиблих бойових побратимів у Другій світовій прийшов 94-річний Леонід Львович. А от після війни зустрічаю 74-й раз День Перемоги. Це радість для нас на всі оставшиеся роки життя. Квіти на могили загиблих у Другій світовій люди покладали протягом дня. За порядком у місті у посиленому режимі стежили 600 правоохоронців. В Запоріжжі святкування обійшлося без ексцесів. З червоними кульками та прапорами кілька тисяч містян святковою ходою прийшли від площі Маяковського до Алеї Слави. Тут поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих. За правопорядком доглядали кілька сотень правоохоронців. Мій дід погиб в 41-му році, обороняє город Харків.
Поэтому я счел необходимым и свою обязанность прийти поклониться перед могилой, перед памятью тех, кто ранее погиб. Ось такою екстремальною регатою відзначили День перемоги черкаські яхтсмени. Урочистим змаганням на заваді не стали ні вітер, ні хвилі, ні дощ. Майже три десятки вітрильників вийшли на старт, аби випробувати свої сили. Подібні змагання для черкаських вітрильників традиційні вже протягом 35 років. Саме 9 травня відкривається навігація для маломірних суден. Це як традиція. Довгі роки. Та хоч такими діями показати, що ми пам'ятаємо про людей, які поклали своє життя ради того, щоб ми з вами жили в Україні. І традиційно в кожному місті на святкуванні розгорнули польову кухню. Пригощали всіх охочих. Артем Антоненко, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Попри негоду, тисячі харків'ян пройшли урочистою ходою з фотографіями загиблих. У місті урочистості розпочалися з молебню. У святкуванні взяв участь народний депутат Вадим Рабинович. Очільник партії «Опозиційна платформа за життя» поклав квіти до меморіалу слави. Окрім того, сьогодні започаткували традицію висаджувати дерева для створення алеї пам'яті. Мы должны объединиться, мы должны идти к победе. Это праздник победы, он распространится на всю Украину. Примирение – это хорошее дело, но примирению должно предшествовать покаяние. Вот сегодня было много служителей церкви, они об этом говорили. Должно быть покаяние, а потом примирение, а не наоборот. Я считаю, что фашизм должен быть заклеймен. И его нельзя называть не фашизмом. Фашисты – они и есть фашисты, а герои – это и есть герои. Я за мир, за примирение. Но только после того, как мы расставим точки над «и». А точки расставлены сегодня, 9 мая. Не 8, не 10, а 9. Окрім того, більше 25 тисяч людей відвідали висоту маршала Конєва під Харковом. Саме там, у 43-му, віддали наказ про визволення міста. Побували там і наші кореспонденти. До стели загиблим воїнам на висоту маршала Конєва, попри дощ, люди несуть квіти. Потому что день памяти, день освобождения. Спасибо нашим солдатам. У меня деды воевали. Вы знаете, мене батько захищав, прийшов в Другу світову війну. Він дійшов до самої Німеччини. Він сам був кулеметником. Так що подробиці йому дуже важко було розповідати. На висоті, звідки починалося визволення Харкова, зустрілися й ці двоє ветеранів. Жартома вирішують, хто молодший. Обом вже за 90. Ігор Малицький пройшов 4 концтабори і добре пам'ятає День перемоги 45-го. 45-й я зустрів у полосатій формі. Сів на танк на наш, у полосатій формі. За таким от автоматом поїхав добивати далі. Но оце 9 травня, яку ніколи не забуду. Тоді весь світ радувався, бо цвіли яблуні, цвіли груші, цвіли цвіта, і тепло було таке, сонечко світило. Бійці ООС також тут, з квітами. Почтіть пам'ять погибших дідів. По їхньому прем'єру ми зараз родину захищаємо. Ми прийшли почтити їх пам'ять, щоб наші нащадки потім почтили наш, якщо це буде потрібно. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та військовим салютом. Як завжди, 9 і 8 травня нас об'єднує. І сьогодні ми всі разом ветерани і діти війни Другої світової. Ветерани-воїни ООС і АТО. Учасники різних бойових дій, а також усі харків'яни об'єдналися, тому що пам'ять нас об'єднує. Об'єднує один з одним, об'єднує покоління із поколінням, об'єднує Україну з усім світом. Ми можемо вірити у різних богів, ми можемо спілкуватися різними мовами, ми можемо мріяти про різне, але об'єднати нас повинна мрія про будівництво нашого спільного майбутнього. Тому єднаємося для того, щоб розвиватися і жити в мирі. На частуванні свої бойові 100 грамів та польову кашу разом з ветеранами беруть і діти війни. Володимир Сириця пам'ятає, як під час бомбардування загинула його мати і як важко було після війни. Ми своїми мозолями, своїм трудом встановили, построїли і вам дали тепло і уют квартири. Загалом на висоту маршала Конєва віддати шану героям Другої світової прийшли більше 25 тисяч харків'ян. Світлана Шикера, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.
повітряний порушник більше години не працював сьогодні найбільший аеропорт Німеччини. Мобілі десятків рейсів скасували, а лайнери направляли до інших литовищ. Весь цей хаос через безпілотник. Тетяна Лугунова розкаже подробиці. Вильоти до Барселони, Берліна, Валенції та багатьох інших міст скасовані. Такі повідомлення побачили сьогодні пасажири на інформаційному табло одного з найбільших аеропортів Європи у Франкфурті на Майні. І цього разу роботу повітряної гавані паралізував не страйк персоналу, а безпілотник, який залетів на територію аеропорту. Дрон помітили пілоти, це сталося близько 7 години ранку. Роботу аеропорту було одразу припинено. Поліція разом зі службою безпеки аеропорту перевірила територію. І коли ми переконалися, що безпілотника вже немає, дали дозвіл відновити польоти. Що це був за дрон і чому він залетів на територію аеропорту, поки невідомо. Мова йде про великий дрон, скоріш за все, професійний, з розмахом крил більше метра. Зараз франкфуртський аеропорт працює в штатному режимі. Поліція тим часом шукає власника або власників дрону, адже за втручання у повітряний трафік, яке може загрожувати безпеці польотів, передбачено суворе покарання – від солідного штрафу до 10 років тюремного ув'язнення. На територію великих аеропортів дрони залітають не вперше, зимою через безпілотники. Кілька днів була паралізована робота лондонського аеропорту Гетвік. Тоді свої плани довелося поміняти десяткам тисяч пасажирів. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Світ обговорює ім'я наймолодшого члена британської королівської родини. Принц Гаррі та Меган Маркл обрали геть нетрадиційний підхід. Чому їхнє рішення збурило соцмережі, знає Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Зовсім несподіваний вибір. Принц Гаррі та Меган Маркл вирішили назвати первістка Арчі Гаррісон. Арчі – це скорочення від імені Арчібальд. Щоправда, тепер його частіше використовують як повне ім'я. Саме так і сталося у випадку сина герцогів Сасекських. Арчі має давнє шотландське походження, у перекладі означає «справжній» та «сміливий». Але королівській родині це ім'я геть непритаманне. А ще воно дуже популярне серед власників. Я з приємністю повідомляю, що Меган та Гаррі удостоїли нас честі, назвавши їхню дитину на честь нашої собаки Арчі. Нашу собаку буквально звати Арчі Гаррісон. Невже це недостатня причина для виділення кількох хвилин на телебаченні у матеріалі про королівську дитину? Молодці Гаррі та Меган, що назвали свого первістка на честь нашого пса. На відміну від своїх королівських родичів, Арчі має лише два імені. Друге ім'я – Гаррісон, англійського походження, і традиційно вживалося як прізвище. Але все частіше так називають дітей, особливо у Сполучених Штатах, звідки родом новоспечена матуся Меган Маркл. Буквально це ім'я означає «син Гаррі», тож воно ідеально пасує первістку принца. Молоді батьки вирішили відмовитися від будь-яких титулів для свого сина. Як правнук королеви, Арчі міг стати графом або лордом. Але Гаррі та Меган вирішили інакше. До нього звертатимуться пан Арчі Маунтбаттен-Віндзор. Це прізвище носять усі члени королівської родини, яким не дістався титул. Вибір імені та відмови від регалії означає одне, що батьки новонародженого хочуть виховувати його як звичайну дитину, а не королівську особу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Як виглядатиме людство через 100 чи 1000 років? Це одне з гасел виставки, яку представили Пінчук Арт-Центр та фонд Віктора Пінчука в рамках Венеціанського бієнале. Там показали роботу понад 20 молодих художників із 17 країн світу. Всі вони увійшли до шорт-листа міжнародного конкурсу молодих митців. У колекції є роботи, створені спеціально для Венеціанського бієнале. Організатори кажуть, багато творів присвячені проблемам розвитку сучасного світу, наприклад, того, як наше сьогодення сприйматимуть люди через сотні років. Приблизно 80% робіт нові. Венеція – це щоразу дещо особливе. Ми не робимо шоу, як у Києві. Зараз виставка знаходиться у чудовому стародавньому палаці, історія якого починається в 16 столітті. Тож ми намагаємося врахувати цей момент, а також локацію виставки. Митці створюють нові твори.
У столиці тривають останні приготування до турніру зі змішаних єдиноборств «Fight Kings». Це перший турнір в Україні під егідою Федерації ММА. Учасники змагань сьогодні пройшли контрольне зважування та дізналися імена суперників. Як пройшло жеребкування та чи задоволені ним бійці, знає Богдан Вербицький. У кожного з них свої методи підготовки до поєдинків. І змагатимуться вони у різних вагових категоріях. 63 кілограми, 600 грамів. 70 кілограм, 300 грамів. До турніру зі змішаних єдиноборств залишилося менше доби. Бійці мають пройти контрольне зважування та дізнатися ім'я суперника. Весові категорії 65 кілограм, 70 кілограм, 75 і 80. 65, 70 і 75 у нас пройде 4 пари бойов, да, і в весовій категорії 80 кілограм буде 2 пари бойов. Більшість бійців з України, однак є іноземні гості. Наприклад, Мойал, хлопці 25, на змагання приїхав з Ізраїлю. Боєць зізнається, жеребкуванням задоволений, бій має бути видовищним, хоч і складним. Про турнір я дізнався від свого менеджера. Перед поєдинком почуваюся чудово. Особисто свого суперника не знаю, однак дивився записи його боїв. Гадаю, поєдинок буде цікавим. Ім'я свого візаві дізнався Олександр. Запевняє, перед зважуванням неабияк хвилювався, намагався скинути вагу. І спеціальні вправи дали вагомий результат. Тепер головне – уважно вивчити суперника. Суперник дуже достойний. Жеребйовка дуже цікава і дуже інтригуюча, тому що, як би сказати, до самого останнього моменту ти не знаєш, що в тебе буде суперник. Особу свого суперника бійці дізнавалися тільки після зважування. Організатори переконують, жеребкування – це своєрідне страхування від договірних поєдинків. Це протоколи взвішування, де показано вес бійців, які не показали тут. По суті, тому ми судимо, вони пройшли взвішування, взяли свій вес чи ні. Ну, і, звісно, щоб все було в рамках правил. Чесно для бійців. Слідкуватимуть на турнірі не тільки за фейерплей, але й за станом здоров'я учасників. На змаганнях чергуватимуть лікарі, а перед зважуванням бійців оглянув Катмен. Ми бійців осматривали на предмет всяких заболівань, видимих на кожі, для того, щоб вони всі здали нам справки, гепатит С, гепатит Б, ВІЧ. Тобто у кожного є страховка на випадок травми. Звісно, абсолютно всі будуть обслужені на турнірі професіональної бригади медиків, які будуть присутствувати на турнірі. Якими будуть поєдинки і хто здобуде перемогу, стане відомо вже завтра. Початок турніру о 19:30. Богдан Вербицький, Павло Лисенко. Подробиці – телеканал «Інтер». Чому сусіди Північної Кореї знову занепокоєні, в якому морі виловили 1,5 тонни марихуани та за розшифровку яких написів обіцяють 2000 євро? Про це та інше в нашому огляді. КНДР вдруге за тиждень провела ракетний запуск. Випробування зброї невідомої моделі зафіксували Південна Корея та Японія. За даними розвідок, раніше у цьому районі була помічена мобільна пускова установка балістичних ракет з дальністю польоту до 2000 кілометрів. Однак снаряди не досягли японських територіальних вод. Попередні запуски Пхеньян провів 4 та 5 травня. Навчання північнокорейський лідер пояснив необхідністю відстоювати політичний і економічний суверенітет республіки. Понад 1000 стволів. Величезний нелегальний арсенал виявили в одному з житлових будинків престижного району Лос-Анджелеса. Обшуки провели в межах розслідування стосовно особи, підозрюваної в незаконній торгівлі та виготовленні зброї. Серед виявленого головного – пістолети та гвинтівки. Їхня загальна вартість сягає мільйона доларів. А в Туреччині з моря виловили 1,5 тонни марихуани. Мішки з травою знайшли поблизу курортного містечка Айванлік. Дерев'яний човен наркодилерів затонув через перевантаження і товар опинився у воді. Місцеві жителі побачили підозрілі пакунки і викликали правоохоронців. 6 наркоторгівців невдах затримали. Ізраїль святкує День Незалежності. Нині 71-ша річниця створення єврейської держави. З цієї нагоди небо над Тель-Авівом наповнилося гуркотом військової авіації. Бойові льотчики показали фігури вищого пілотажу. Традиційно цей святковий день ізраїльтяни проводять на пікніках чи пляжах, тож багато хто мав нагоду спостерігати авіапарад просто з-під парасольок на морському узбережжі.
2000 євро за розгадку давньої таємниці. Винагороду тому, хто розшифрує незрозумілі написи на скелях, пропонує влада французького містечка Плугастель. 20 рядків латинських літер викарбовані на камені у припливній зоні узбережжя. Є й дата – 1786 та 77 рік. Але що означають таємничі послання, місцеві науковці так і не збагнули. Тож мерія вирішила залучити ширше коло фахівців і заохотити їх винагородою. Промові філіппінського президента Родріго Дутерте намагався завадити велетенський тарган. Комаху на плечі у політика помітила його асистентка. Дутерте виявився незлякливих, змахнув таргана і пожартував. Це, мовляв, опозиціонери з ліберальної партії підіслали до нього шкідника. Більше новини, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.